ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол. Напередодні СК Дніпро-1 вдалося переписати як і власну історію, так і грецьку Панатінаїкоса. Команда Олександра Кучера вперше взяла участь у кваліфікації Ліги Чемпіонів і, як пише вже грецька преса, де-факто дозволила ПАО подарувати грецьким фанатам Єврокубки вперше із 2016 року. Нагадаю, що підсумковий рахунок на табло зафіксований після фінального свистка 1-3 не на користь спортклубівців, українців. І наприкінці матчу дніпрянам все ж таки вдалося гол забити престижу після хаотичної атаки, завершив влучним ударом оце от все Володимир Танчик. І у нас уже є на зв'язку редактор «Футбол-24» Тарас Котів. Кажу тобі привіт, Тарас. Привіт. От після матчу Олександр Кучер скаржився на розбалансованість та розконцентрованість гравців СК Дніпро-1 спортклубівців і стверджує, що у першому таймі гравці начебто побоювались Панатінаїкоса і гравців, і їхнього авторитету, через це був каскад помилок та невпевненості. Ти також це помітив у першому таймі? Я помітив, що гравці СК Дніпра-1 просто починали звикати до того, як грає суперник, які його сильні сторони і так далі. Не по тому, що їм аналітики клубні і тренерського штабу Дніпра викотали якусь інформацію, а по тому, що вони бачили вже в цьому матчі, що це якось таке враження було взагалі весь малюнок гри греків, якимсь сюрпризом для Кучера, який там хапався за голову, з похнюпленою головою ходив біля бокової лінії і нічого не міг зрозуміти, що відбувається. І те, що в другому таймі виходило, почало виходити щось більше комбінацій, більше атак, більше вдавалося зачіплятися в фінальній третині поля за м'яч і відповідно пробивати. І, в принципі, статистику ударів навіть набили більше, ніж Панатінаїкоса. То це вже просто греки почали грати абсолютно закономірно і розумно від рахунку, від того, що вони не очікували особливо якоїсь там феєрії в позиційному футболі проти закритої оборони від дніпрян. І греки підготувалися до того, що сильні і слабкі сторони Дніпра, що потрібно закрити Довбика за відсутності Піхальонка, дуже щільно обоє центральних захисників постійно пильнували, що потрібно, якщо десь забити швидкий гол, то там вже Дніпра буде страждати, тому що в позиційній атаці взагалі ніяких ідей, як доходити до ще до чужого штрафного, а до фінальної третини поля десь там доводити м'ячі. Просто от, постійні оці банальні закидання від воротаря, від захисників, а то Довбик зачепиться, причому деколи це було дуже куменно, тому що абсолютно в іншу зону він Артем і Бланко, який намагався допомагати, біжать, наприклад, на правий фланг, а закидання йде на лівий. Тобто якийсь абсолютно такий безголовий футбол. І тут теж питання не тільки до класу якості гравців Дніпра, але і до тренерського штабу, чи настільки добре вони підготувалися і зрозуміли, що буде грати Панатінаїкос. Ну, власне, так. Підтвердження твоїх слів, це виглядало, як якась, не знаю, середня команда норвезької ліги, чи, можливо, данської ліги, в яких є безмежне бажання боротися, але вони не знають, як грати в сучасний футбол. Бо от в підтвердження також твоїх слів, просто ці вибивання м'яча з-під пресингу не можуть вивести з захисту, вийти з захисту і розіграти поєдинок. І, до речі, одне з грецьких видань, описуючи матч, написало наступне. Просто грали кращі, більш досвідчені гравці проти гірших і менш досвідчених гравців. Ти от перекладаєш провину лише на Кучера і на тренерський склад, чи дійсно в обоймі немає якісних футболістів у СК Дніпро-1, щоб протистояти на рівні кваліфікації Ліги Чемпіонів? Ну, Дніпро-1 весь минулий сезон, в принципі, виїжджав на цьому поєднанні дуету Піхалянка-Довбика, і, відповідно, Піхалянок поки тільки оговтався від травми, і ще в ніяких кондиціях фізичних, тому не міг сьогодні вчора вийти на поле. А це відрізає 50% потенціал від Довбика, тому що Артем розривається між тим, щоб бути плеймейкером, і він, в принципі, вчора непогано себе в цій ролі показав, найкращий за кількістю створених моментів. Другий цей супер Хуанкар, суперкар, який іспанський захисник, якому 33 роки, вихованець Реала Мадрида, який провів навіть 9 хвилин за основну команду Моріньо ще тоді. І навіть поруч з Кріштіано Роналдо побігав у матчі чемпіонату Іспанії з Депортіво, то в нього було 2 створених моменти, ну і плюс цей зароблений пенальті. І в цій ролі Довбик впорався, але відповідно, якщо ти
комусь скидаєш м'яч, комусь ти створюєш моменти для удару, то ти не доутримуєш те, що ти як форвард мав би завершувати і мав би класти голи. І тут є претензія, звичайно, що багатьох, для того, що ну а як так, Довбик 15 мільйонів, на що він награв? Ну окей, він міг би, звичайно, краще розпорядитися там м'ячем в першому моменті, коли був заблокований удар на 12-й хвилині, якось так показали, оператори не зрозуміли, як вивели Артема штрафний. Ну, оце хоч це був показав якийсь такий момент, який, коли був Піхальонок, то це ці епізоди вдавалося відтворювати, поставити на конвейер, і ця система працювала хоча б в матчах чемпіонату України досить стабільно. А потім він ще один вже не дуже вдалий удар, ну, але там так само, можливо, краще було просто віддати передачу, ніж пробувати, тому що перед ним захисник, він намагається його обвести, ну, не вийшло. Теж не скажеш, що це вбивча позиція, його не виводили на такі позиції, як вивели Шпорера на перший гол. Тобто тут важко до Довбика казати якісь суперпретензії, хоча зрозуміло, що нібито він за ці 15 мільйонів має демонструвати, як там українські вболівальники, деякі журналісти думають, якийсь космічний рівень футболу, хоча ну, 15 мільйонів коштує абсолютно звичайний, такий середній, добротний нападник в Європі, якщо він проходить в топ-чемпіонат. А в плані досвіду гравців, то я би не сказав, що якісь були проблема там з досвідом. В нас 28-річний Мірошниченко грав проти Хуанкара. Йому досвіду не позичати. Він з Олександрією в Єврокубках часто виступав. Ну, це ж що заважало? 28-річний Сваток, так само, як і Мірошниченко, пропускає поміж них в гольовому епізоді першому ці проходи Хуанкара. Ну, що хотіти, що вимагати, якщо найдосвідченіший капітан і один з найдосвідченіших футболістів, якого підписав тренерський штаб Кучера цього літа. Тобто тут теж питання до того селекції, до того, як вони впроваджують футболістів в склад. Було дуже багато таких, достатньо зрілих футболістів в основі Дніпра так само, а єдине, що здивував тим 19-річним воротарем, який на дорослому рівні жодної хвилини не провів. Він пропустив 3 голи з 3 ударів, хоча це пенальті, це удар в порожні ворота, простріл з кількох метрів. Тут претензії тільки можуть бути при ударі Джурічича, але теж там колишній підопічний Дзербів Сасуоло, якого дуже хотів якраз італійський тренер Шахтар переманити, то він дуже класно виконав цей удар. А все решта, от польові футболісти, вони всі з досвідом. Тобто, які питання? Я думаю, що навіть от в плані Панатінайкоса, от Бернар, який екс-вінгер Шахтаря, то він, крім тих переведень до досить непоганих, от так на фланг розширювати на Хуанкара чи на протилежний край, то він більше нічим не запам'ятався. Дуже багато браку, пас на чужого, ніякий дриблінг. Він не отримав м'ячів в штрафному, погано відкривався. Так що, в принципі, крім того, перед асисту на Хуанкара в першому голі, де він сам, до речі, схопився за голову, тому що якось йому здалася траєкторія занадто високою, і що здавалося, що іспанський захисник не наздожене, і, мовляв, куди я віддав. Тобто теж такий епізод вийшов, ніби сам Бернар від себе не очікував, що точно, настільки точна передача вийде. Щодо інших футболістів, так, наприклад, капітан Панатінайкоса досить швидко травмувався, захисник, ключовий футболіст нідерландський, який пограв непогано в Європі, за Фейнорд і так далі, цим Дніпро також ніяк не скористався. Тобто тут, щоб було менше таких досвідчених, що футболістів Панатінайкоса, що більше, таке враження, що просто нічого дніпрянам би не допомогло, тому що вони ну, якось були абсолютно не готові, розбалансовані, як футболісти якось концентрацію не тримали, дуже до багатьох питання, що вони робили на полі, так і до тренерського штабу. Ну, до речі, Олександр Кутчер оце згадує про розбалансованість. І мене здивувало, от ти епізод з першим голом згадуєш, коли Бернард закидував на Хуана Карлоса перед його слаломом соло, коли він пустив двічі між ніг, спочатку Мірошниченко, а потім іншому захиснику Дніпрян. Він просто знаходився на лівому фланзі нападу і на правому фланзі оборони Дніпра. Сам ніхто його не опікував. Тут питання до Мірошниченка. Що він робив протягом першого тайму, і постійно на його фланзі створювалися проблеми і порожні зони.
Ну так, такий новачок. Є Адамюк, який більш заточений на оборону, на правому фланзі він може зіграти, він, в принципі, після перерви вийшов. Але Міра Шніченко, якраз, можливо, його трошки підводить така постійний пошук напрямку в атаках, а в обороні він якось так не встигає деколи. А навіть якщо встигає, ну, то дозволяє один в один себе обіграти без підстраховки, Сваток запізнюється, Гуцуляк запізнюється. Ніби є там футболісти, але ніяка система оборонної гри не працює. В другому таймі так само ці зони відкривалися, там вже... Беньямін Вербіч, який запам'ятався в УПЛ добротними такими виступами за київське «Динамо». Один раз він в один дотик вивів Хуанкара на оперативний простір, і там ще футболіст в центрі поля Панатінайкоса мав претензію, чого ти не розіграв через мене, а десь потім вже я б кинув Вербіча в атаку, а потім Вербіч би ще кинув Хуанкара, а ти отак одразу це передачу у фланг пришвидшив атаку, і футболісти Дніпра просто вони 6 на 4 мали перевагу на лівому фланзі. В цьому епізоді втратили м'яч якось так дуже просто, дуже безглуздо. Ніхто не добіг вже покрити цю зону на лівому, на правому фланзі Мірошниченка, і відповідно знову Хуанкар зробив все, що хотів, віддав. І таких епізодів дуже розривів було дуже багато. Тобто, коли вже Дніпро великі сили відряджував для того, щоб підступитися до чужого штрафного, то Панатінайкос дуже легко створював ці моменти. І от навіть грецькі вболівальники відзначали, що вони такої гри від ПАО не чекали і не бачили, хіба що от в матчах проти відвертих аутсайдерів чемпіонату Греції. І от Дніпро один показав себе якимсь не претендентом, не командою хоча б рівня кваліфікації Ліги Чемпіонів, навіть не Ліги Європи, а от просто як аутсайдером чемпіонату Греції, тому що дійсно настільки легко і беззубо вони давали заходити у свої зони перед штрафним у штрафному. І потім ще раз Вербіч розігнав атаку, вже коли Хуанкар зробив пенальті. Ну, такий трошки, можливо, сумнівний. Вар там щось перевіряв, але якось так Хуанкар теж красиво намалював. Ну, Мірошниченко там теж не найкращим чином відіграв. І дійсно цей правий фланг, ну там не тільки, звичайно, питання до Мірошниченка, а до того, що і Сватко не встигав страхувати. Були проблеми в нього, було питання, чи він вийде в основі. Ну, напевно, тоді вже би краще було Адамюка, якщо він готовіший випускати, ніж не повністю здорового футболіста, тому що ну, цієї різкості не вистачало якраз і Сватку, і іншим його партнерам в обороні. Ну так, Мірошниченко таким собі MVP став для Панатінайкоса, бо через його фланг два голи і прийшли. І навіть у ситуації із другим пропущеним голом також досить легко з'являлися вільні зони перед штрафним майданчиком дніпрян, і ніхто не зупиняв чомусь гравців, а вартувало би, напевно, фолити. Щодо Яківа Кінарейкіна, 19-річного голкіпера, я б на нього не записав жоден із голів трьох забитих Панатінайкосом, бо відверто він і не мав шансів врятувати у жодному із епізодів. І, до речі, скаржився на долю Олександр Кучер в післяматчевому коментарі, констатуючи наступне, що три удари вплучено воріт і три голи. І це якийсь єврокубковий нефарт для СК «Дніпро-1». Хоча настільки легко, як пропускав Дніпро, мене відверто здивувало. І Кучер стверджує, що не все, перепрошую, ще втрачено. На твою думку, є хоч якісь примарні шанси з такою грою в Дніпра нав'язати якусь боротьбу у матчі відповіді Панатінайкосу? Я поки що навіть не дуже бачу шанси Дніпра зачепитися за Лігу Європи, а це зараз Панатінайкос, якщо проходить українців, то в них вже гарантовані ці 10 мільйонів за потрапляння в груповий етап ЛЄ. І там далі на Дніпрян чекає ж чеська Славія, яка в минулому розіграші дуже легко вибивала якраз Панатінайкос. І, як на мене, от чехи сильніші, і, в принципі, те, що вони і в таблиці коефіцієнтів, навіть ми вище з усіма нашими провалами в останні роки за греців. Тобто це такий якась ще гірша версія турецького футболу, де дуже багато відстягують зарплат хороших, таким, можна сказати, збитим льотчикам, зірковим виконавцям, які так в відпочинковому режимі собі себе проявляють і не дуже успішно і грають в Єврокубках.
Тобто з останні роки грецький футбол ще гірше виглядає в Єврокубках, ніж український. І при тому, що Дніпро так настільки безпорадно виглядав на фоні Панатінайкоса, оце от найгірше, тому що далі Славія буде ще сильнішим суперником, і тоді вже сподіватися на те, що у плей-офф Ліги конференції вдасться зачепитись за груповий етап, але там теж Дніпро буде не сіяним. І в суперниках можливих Ювентус, якщо УЄФА не виключить таки остаточно вже з Єврокубків, Астон Вілла англійська дуже непогано скуповується під керівництвом Емері, хороший футбол демонструє. І подібні команди, Ліль французький, де в Дніпра так само буде досить мало шансів. Там можливо буде якось зачепитися за якийсь сербський Партизан, але це потрібно, щоб дуже пощастило з жеребом. А щодо нещастить з якимсь суперреалізацією суперників, так в минулому розіграші Єврокубків ми грали, команда Кучера грала з кіпрським АЕКом. І там дуже схожий футбол був. Тобто дніпряни вимкнулися от по-справжньому, так по-нормальному, а десь в районі 90-ї хвилини, коли вже все ніби було втрачено, коли програвали 0-2, і хоча б трошки щось там почали створювати, моменти якось прокинулися, що зрозуміли, що не можуть. І це проти кіпріотів, які десь, напевно, все-таки ще й поступається грекам. І тут досить схожий сценарій, нічого не покращилося за рік. І навіть греки якось так трошки розчаровано, що настільки легко вдалося пройти, як вони вже так стверджують, майже на 100% в Дніпро-1, що їм би було найцікавіше от з Динамо пограти, тому що коли раніше з Динамо пересікалися, то був цікавіший футбол. Хоча не знаю, чого вони так чіпляються за ті спогади про Динамо, тому що кияни здебільшого Панатінайкос то вибивали і завдавали поразок грекам. Ну, але ось пам'ятають ту марку, пам'ятають, що Динамо, яке от пробувалося в даному сезоні, і все одно воно якось би не так виглядало, як СКА Дніпро-1. І грецькі футболівальники це відзначають. І, на мою думку, це теж не на руку нам вийшло так, що ми просто цей раунд Ліги Чемпіонів відіграємо, і, по суті, як український клуб, віце-чемпіон України, в ролі статиста. Тобто, можливо, і краще, що ми не доходимо до французького Марселя, бо там би ще більше побоїще було, якось би зганьбилися вже відверто. Тобто тут теж було б на межі такого розгрому. Хоча нічого не відчувало, ні сила суперника, ні кількість створених моментів. Дійсно, три моменти створили, там ще був один шикарний провал в центрі поля, коли чотири футболісти виходили на двох дніпрян, і Вільєна пробачив. Просто ще не влучено. З трьох ударів площину три забили, але були ще такі хороші моменти. А в нас, крім того, що вдавалося чіплятися довбику, один раз Домінго Бланко двічі виграв як лев в боротьбу в центрі поля, потім розігнав атаку через Гуцуляка, і довбик цей невдалий удар завдав, то все, більше серйозних моментів, по суті, не було. Оце стандарти і такі удари з середньої відстані. Там довбик скидає на межу штрафного майданчика, і там вже вирішує, не вирішується. Не завжди такі удари залітають. Потрібно якось на кращій позиції виводити своїх гравців, тобі ще якщо їм не вистачає індивідуального класу. Ну так, я трішки помилився, оптимістично дуже сформулював запитання, чи є якісь шанси в СКА Дніпро-1 у матчі відповіді проти Панатінайкоса. А сформулювати треба було трішки інакше. Чи є якісь шанси з такою грою у Дніпра проти Славії? Десь так. І, до речі, грецька преса читав огляд сьогодні зранку і пишуть про наступне. Вони вже закликають грецьких вболівальників вболівати і проти Дніпра у матчі проти Славії в рамках Ліги Європи, вже не в рамках кваліфікації Ліги Чемпіонів, бо в рейтингу УЄФА Україна знаходиться вище, ніж Греція. От такі от прогнози. Ну, на такій от ноті, точно мінорній для українського футболу та для Дніпра, завершуємо наше сьогоднішнє спілкування та огляд поєдинку СКА Дніпро-1 в рамках другого раунду кваліфікації проти грецького Панатінайкоса. Нагадаємо, що матч-відповідь відбудеться вже наступного вівторка, 1 серпня, в Афінах. І от чи зможуть здивувати, сумнівно, але будемо надіятися, підопічні Кучера у другому поєдинку проти греків.